Всем доброго дня. Приехали забирать Самвела преподавателя в село. Здесь есть такое село, Нижний Березов называется. Ты зади, какая красотень. Сейчас заберем Самвела преподавателя. И на 6 часов будем идти в ресторан. Хочу вам показать, очень красивые есть здесь на участке у него розы, потому что еще когда был я, то они еще не распустились. И сейчас они уже распустились. По-моему, вроде Самвел даже снимал. Ну, я думаю, лишним не будет, если мои зрители тоже увидят эту красоту. Слышите, как петух кричит? Еще тут конвертик купил. Меня Микола Степанович попросил взять ему конвертик. Ну, сюда денежки он хочет на подарок положить. Сейчас покажу. Там, видите, Самвел машину сзади припарковал. Какой красивый виноград уже вырос, еще немножко. И уже видите, он завязывается, роздя винограда. А это розы. Ой, розы, конечно, очень красивые. Они такие, какая-то как чайная, что ли. Запах какой-то. Вот видно, очень много бджил на них. А это вот, я помню, мне показывало, что это должны быть георгины, такие большие, красивые, но они, видите, на солнышке немножко привяли. Потом уже, я думаю, когда солнышко отойдет, то они... Тоже какие красивые. Ну, это розы немножко другие. Не такие, как у нас. Ну, я имею в виду вид немножко другой роз. Но красивый тоже такие. Такие как пионовидные, видите, таким кустом большим растут. А это такая. Добрый день! Такая розовая. Тоже красивая. А вот это белая, смотрите, какая роза. Ой, белая мне очень нравится, а тут такой жук. Не знаю, кто знает, что это за вид жука, напишите. Бабочка. Такие розы красивые. Микола, ты сказал, что это за розы? Дуже гарні. Там. Це такі всі піоновидні. Смотри, скільки от на одній штуці. Так, да, от дуже багато. Це просто цілий букет. Миколку, ну фотографуй. Дуже гарні рози. А ти таке бачив? Мені оці більше подобається. Оці. Оля, ну це я скажу, на що 2000, це дуже багато. Це гарно. Так, ну ладно. Так. Я знаю, що мені я робити. Я не буду церемонувати. Я знаю, що мені робити. Ще раду, я це гарно. Добре. А це лілії будуть, так? Це Микола Степанович подарив Самвелу подарок. Гроші подарив, мені неудобно, але розберусь, Микола Степанович. Ну, Самвел, ну ти ж не можеш заставити людину, скільки людина хоче, скільки й дарить. Це він. Вони всі одного типу. Микола Степанович, а клубніка виросла? Вже нема? Що я не трачу? Я розберусь. Ага, так, розбирався. Ой, а який? Я вже виріс. Смотрите, який кліматіс красивий виріс. А чого ж ти не... Кліматіс дуже гарний, такий прям... І що ти за нами засумував, не кажеш, що... Як тобі погано без нас було. Та що, я не співаю. Вон ще трохи клубніки є. Вже гнила. Це вже цибуля вже дає такі ці семена зверху. І укроп. Курей закрили? А це добре на закатки кріп. Це рано для вас, да, так, в такий час. Що зробити? Хай чекай. Така подія. Така подія. Ну ходімо туди, давайте. Ходімо.
Куди? Оце мені дуже подобається. Ти мені теж поздравив. Бо тут дуже багато бутонів на них. Тут по 74 є, глянь на одному. Ці дуже. Підв'язувати треба мені вже. Цю треба підв'язувати. Або можна її обрізати буде потім. Ага, обрізати зараз. Ну дуже гарно. Просто обрізати, що ти говориш? Оці, у мене таких нема. Ну нема. Ти знаєш, де я їх придбав? У Ризі. Ризі. Була у церкві Петера виставка. І жінка, а я кажу, дайте телефон, а вона каже, я розмножую, вам нащеплю. Із 52-3, щоб були. І навесні я їхав додому, у такій пробірці, один кущ був. Привезли, да? Так? Оці. Так. А це, напевно, скільки її? Тут десь, напевно, років 10-15 цій розіні. Ну, так. Це дуже багато. Ой, дуже гарно. Це дуже гарно. Правда? І в тебе гарні самвелені. Ну, в мене другі рози, в мене голландські, в мене там, як сказати... Штамп. Так, і в мене такі бувають, що там червона, біла, там три кольори в одній. А о, біла, дивись, яка... Я бачив, теж дуже гарно. А оця? В мене з таких тільки дві рози є, такі жовті, такі як ваші, отакі тільки. Вони в мене не такі рясні. А це вже інакше, ніж так. Тут колір трошки другий, та така більш насищена бордова, я бачив, і оця біла гарна. Але ще знаєте яка? Микола Степанович, оця класна. Тільки щось вона зараза отут почорніла. У нього кліще тут на підборідді. То вже витягнете. А оця буде, дивися. А це не чайна? Це не чайна, це мама робила з неї. Тоже гарно. Вони також буде по маслу. Бач. Не хоче мене відпускати. Отут у нього, отут. Невеличкий масло, такий. Масло. Ну витягнете потім, ходіть. А оці Миколу. Я фотографував, коли ви там з Самвелом говорили. Дивіться, ця пахне по-другому, я дивився. Але вона увечір пахне. Дуже гарно пахне. Дивіться, скільки буде. Самвел на одному скільки. Гарно. І винограда там. А георгіни коли позацвітають? Зараз. Вересні. Тут буде виноград чи який? Отаке? Дуже. Отакі грони, Оля, отакі. То будемо вино робити. Отакі. Отакі. Микола Степан, будемо вино робити. Який гарний вже, спомний хлопець. І вишня у вас он скоро буде, яка гарна. А оцей кущ, ха-ха. Я знімав і оті теж гарні вон під цим. Такі ще й маски. В мене вон таких багато є, бачите, отой колір, як у вас під вікном. А це знаєш, що любить. Так, це я бачу. Отакі в мене є, во. Отакі во. О, Самвел, понюхаю цю. Це дуже гарно. Така в мене похожа є роза. Оцю. Ну таких в мене немає, маю бордові. Темно-бордов. О, а ця хоче помирати. Бачиш, усохла. Та її можна врізати буде. А може то, що її виноград заплів? Вона тримає виноград спеціально. Бачу, він зацвіє, вже не хоче її різати. Теж виноград не зріжу. А що ви завжди відкриваєте там? Щоб висихали. А там є влажність, так? Ну трошки є пивниця. Ота під тою хатою. Вона має бути. Та ліпше зроблено. Ота під тою. Там, я маю повний. Він такий невеличкий видно, я добрався. А оця? Дуже гарно. Їх треба оці рози так підв'язувати якоюсь такою, знаєте, такі арки продають. Я не хочу, це таке як штучно робити, хочу би на природі. Бачиш, я яблуню спеціально зрізав. Бачиш, Микола? Тому. Зрізав. Щоб розі не мішав. Ви пожертвували яблуню раді рози? Привіт. А оце ж. Я вже подивився, тільки вони чуть-чуть підв'яли, бо сонце. Такі помідори. Це георгіни, Самвел, вони просто пов'яли на сонці. А тут дивися, як арка зробила. Так, я бачу, виноград он зав'язує. Це виноград пахучий такий, що пахне туди. А тут мав ще досаджувати. А щось тут нічого не вирос. Так, я нічого, там лише землі трошки. І не встиг, це все робота. Ну вже все. Кирюшка перевернута. Котра? Копиця? Це Микола оцей складав, як ми приїхали. Так. Хочеш собі сіна, Самвел, трохи взяти, бери. Таке враження, вічно з торбою професорською, таке враження, що я щось забув. Ух ти! Вихожу, там кур'єр красний дзвонив. Вставай в кімнату, ставай. Та в кімнату не треба, їх на балкон, щоб Томас не нажався. Які красиві. Смотри, ти вгадай того. Тут таке сонце, звісно. Чекайте, я сестра. Іди сюди. О, от ну.
Это... Сейчас, подожди, дай я подумаю, от кого. Ой, це... Я знаю, кто. Или Таня Талин. Таня Талин. С днем рождения, здоровья, успеха во всем и мира. Таня Талин. А знаешь что? Потому что Таня Талин всегда эти орхидеи высылает. Поэтому... Смотри, какая ветка просто огромадная. В чем она там находится, я даже понять это не могу. Это кале розы желтые. Смотри, какая ветка. Она просто срезана, она как бы в таком губке с водой. Смотри, какая ветка. Ну что жалко, так она так даже не будет. Смотри, какая огромная ветка. Это сумасшедший денег стоит этот букет. Да. Это очень... сумасшедший денег. 1200-1300. Это стоит. Больше это стоит. Это дорого. Смотри, какие вот эти цветы. Это калы. Это калы. Вот эти мне нравятся. Розы какие, вот эти. Ромашки. Томас, это не тебе квиты. Смотри, какие орхидеи, боже мой. Вот это какие-то цветы еще. Другие. И вот смотри, такие веточки. Напомнишь, Таня в прошлый раз высылала орхидеи, вот так целая это была. Капец. Кошелку не выбрасывай. Они не в этом, они... Слышишь? На грибы будут. Коль, подними там, где моя спальня, положи на балкон, на открытый воздух. Там сегодня пасмурно, им хорошо будет. Потому что они... Я не оставляю при Томасе, потому что Томас съедает цветы и может отравиться. Поэтому я их выношу на балкон. А в балконе жарко, солнце попадает, и им хана. Вот Таня написала, что хотела, чтобы он у меня остался, этот букет. Но я, наверное, все-таки повезу к маме. Пусть такой, что он есть, не будет, а мама за этим будет ухаживать. Ну почему? Сам человек тебе подарил. Оставь букет. Мне жалко, он засохнет на солнце на второй день. Вот тут на балкон поставим. Там жара, знаешь, какая будет завтра? Вот это подними, поставь там, где я сплю, на балкон. Вынеси и закрой дверь. Потому что я при Томасе цветы не оставляю. Никакие, ничьи. Потому что я боюсь, не дай бог он съест это, или отравится, ну что будет потом. А смотри, какие они красивые. Они как собачки, смотри. Видишь? Так собачки, смотри, у них рот как. Это же называется. Это что, рот таки собачек? Ну так смотри, вот так это же называется так, ты не знал? Что вот как собачки у них во рту вот. Не ломай их. Это не ломай, это такая штучка, видишь? Это орхидея, я знаю. Как рот вроде как вот это собачий. Красивый. Вот это вообще ветка громадная. Вот какая такая ветка. Вот это такая красивая композиция. И тут вот красивая. Эти красивые. И кошелка большая. Кошелка на грибы мне будет. Ну, смотри, не знаю. Так, давай, я попер на вверх. Вверх. И открытку туда вставь. Спасибо, Таня, огромное. Всего хорошего. Так, я пошел дальше. Я там принес курьер. Хватает кого? Марины. Алексы. Нет. А кого? Вітаємо з ним народження, дуже любимо та сумуємо. Від твоїх рідних із Запоріжжя. О. Така Рімка мені прислала, ти Рігена, Діани, Слюша і Южені. Спасибо огромное, Карина, очень приятно. Пришла девочка, фотографировала. Ну тут так много всего, что эта штука не стоит. А тут еще Томас помогает, чтобы она упала. Красиво так сделано. Да. Черешні, виноград. Персики, грейпфруты. Томас. Наград, черешня, ты можешь взять, что тарелку какую-то, да? Не жри. Иголочками тут так красиво сделано. Видишь, такие нет, дай, палочки. Это можно тоже повезти в ресторан. Та зачем, що там фруктів не буде? Оставляй, будеш кушати. Діди, бо це на... Це, звісно, ну, це, щоб держали. Страшне, от в цих подарках для мене от це. А що з цим робити? Як його виривати? Ну, це, щоб воно, типу, форму... Вона так красива, а потім що робити чоловіку з цим? Ні, ну, звісно, краще, коли в корзині просто смотри. Фрукти стоять. Да? Чтоб наверняка черешня насажена на шпажку. А, даже черешня на эти? Ну, чтоб красиво было, да, так делать. Коробка конфет. Розмарин. Пакетик в этой коробке можно было положить. Чудо. Такие конфеты. Бутылка. Боже. Бутылка скотчем примотана. Я не могу. Так, вот это я так-то беру.
Ну, красиво делает, я ничего не могу сказать. Научились сейчас. Вот тут черешни сколько рассыпалось. Ну сколько шпажек. Оно же должно на чем-то держаться. А, вот туда, в коробку, потом выбросишь. Боже мой. А зачем бутылку мотать? Что ты такое придумала? Честное слово. Конечно, это в твоей фирме. А бутылку зачем это? Ну, я знаю, ну, чтобы держалось, что все равно, ну, корзина не держится, падает. Уж лучше больше корзину дали в какую-то сюда, чтобы можно было поставить все рядом. Ну, да. Это жесть. Ты чокнешься. Спасибо, родственники. Запорожье, спасибо огромное. Ира, сегодня Гена первый поздравил по телефону. Потом Ира, потом мама с Надей. Гена с тобой первый. Вот. Артемовское шампанское. И фрукты. Так, сейчас вот это все уберу, кош добренько. Выключай, наверное. Ой, як це? Я вот так сделаю. Господи. Цими палками. Это у нас тут перевернул.